Христос Воскрес! Вас вітає українська програма «Контакт». Я Оля Щурик. В ці великодні дні ми всі українці діаспори разом об'єднуємося в одну велику родину із нашими рідними в Україні. І тому в нашій сьогоднішній програмі маємо багато великодніх пісень і гайлок у виконанні художніх колективів із України. В цьому нам допомогли працівники Львівського державного телебачення, які передають найкращі побажання усім глядачам нашої програми з нагоди Великодніх свят. І розпочинає нашу програму хор архікатедри Святого Юра у Львові. Нагоди Світлого Христового Воскресіння, члени дирекції і працівники Української кредитової спілки бажають усім своїм членам і членам української спільноти многих Божих ласк, радости і смачної Пасхи. Христос Воскрес! Власник фірми «Липка Construction» Богдан Липка із родиною бажає своїм клієнтам та всій українській громаді всього найкращого з нагоди Великодніх свят. Христос Воскрес! Христос Воскрес! В цей радісний день Христового Воскресіння відкриємо двері українського канадського осередку опіки. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» вже понад 40 років служить і дає повну фінансову обслугу своїм членам, приймає депозити, уділяє позички на найбільш догідних умовах, платить найкращі відсотки та служить своїм членам порадами з усіма банковими транзакціями. Вписуйтеся і ставайте членами нашої кооперативи, щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, бо кооператива – це наша майбутність і сила.
В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не беріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. І світлим праздником Христового Воскресення всіх глядачів програми «Контакт» вітає Українська католицька парафія Святих Петра і Павла в Скарборо. Парафіяльна рада Української католицької церкви Святого Юрія Переможця в Ошаві та парок отець Мітрат Роман Набережний бажає всім парафіянам радісного свята Христового Воскресення. Щоденна радіопрограма «Пісня України», яка тепер передається на хвилях 1320, і директор Прокіп Наумчук бажають всім своїм слухачам веселих свят. А зараз подивимося про події в Україні останнього тижня, які нам надіслало Київське телебачення. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Посол Сполучених Штатів Америки в Україні Роман Попадюк провів сьогодні зустріч з викладачами та студентами університету «Києво-Могилянська академія». Я хотів би сьогодні звернутися до тої теми сьогодні. І дякую вам довести до вашого відома про ситуацію і становище наших стосунків. Шановний пане ректор, шановні викладачі та студенти, великою честю для мене є можливість звернутися до вас з допомогою. Адже саме вам призначена особлива місія у ході розбудови України. Збереження історії народу, вивчення і обговорення нових ідей вашого суспільства. Ви є тією ланкою, що поєднує минуле і майбутнє, без якої неможливий розвиток культури і політики нації. Далі Роман Попадюк навів факти, що свідчать про міцність зв'язків між обома нашими державами. Сполучені Штати ґрунтуються при цьому на 4 аспектах. Безпека і суверенітет України, плідне співробітництво при наявності економічної реформи, підтримка демократії і прав людини та консультації з різних галузей. Відповідаючи на запитання студентів, колишній викладач Бруклін-коледжу, а нині посол в Україні Попадюк підкреслив, що доля України турбує США і з боку його країни є готовність допомогти нам у стабілізації обстановки, про що не раз говорилося і в часи президентства Буша, і зараз при Клінтоні. Але Україна повинна теж дотримуватись своїх зобов'язань. Йдеться про виконання договору про її без'ядерний статус. Під час розмови порушувалось також питання обміну студентами між вузами Сполучених Штатів та України. Колишні політичні в'язні Євген Сверсюк, Микола Горбаль, Михайло Горень, Василь Овсієнко та інші звернулися із листом до Верховного суду Ізраїлю. Вони просять уважно розібратися у справі Івана Дем'янюка, якого вони вважають невинно засудженим за злочини якоїсь іншої людини. З нетерпінням і, звичайно, схвилюванням чекали антонівці і журналісти повернення з Ташкента екіпажу Ан-22. Спочатку над бетонкою аеродрому з'явився літак-супроводжувач, а слідом за ним, незважаючи на гігантські свої габарити, елегантно і легко зробив посадку знаменитий Антей. Зверніть увагу, на його могутній спині міцно вмонтований незвичайний вантаж. Майже 45-тонний центроплан, який доставлено Ташкентського заводу, призначений для складання нового літака типу «Мрія». Більше 10 годин у повітрі тривав цей рейс. Щоб уникнути будь-яких неприємностей у польоті, «Антей» супроводжував Ан-72, екіпаж якого контролював надійність кріплення вантажу у польоті. Пілотував «Антей» знаменитий льотчик-випробувач Юрій Володимирович Курлін. У такий же спосіб будуть доставлені і крила для могутньої «Мрії».
Одна з трагічних і суперечливих постатей в історії України – гетьман Іван Степанович Мазепа. Відновити історичну правду про великого державного діяча, який за період свого правління, а воно тривало 22 роки, підніс авторитет гетьманської влади, був поборником мистецтва, науки і освіти. А головне – встановити історичну істину про патріота-державника, що так важко прибивається крізь 300-літні перекручування. Такий основний зміст цієї акції. Ані за життя Мазепи, ані після його смерті він не знав спокою. За однією з версій, його тіло поховано у румунському місті Галаці, у монастирі Святого Георгія. До його могили, згодом відкритої грабіжниками, був внесений ще один прах боярина Дмитра Дерекчі. Чи збереглися тлінні останки великого гетьмана України? Які відомості є в архівах Молдови, Румунії, Швеції? Куди переносити його прах? До Києва чи Батурина, останньої резиденції гетьмана? Так, багато проблем щодо здійснення цієї акції. Створено широку наукову програму Академії наук України. Задіяні фахівці, історики, археологи, антропологи, збирається кошторис. Але необхідна урядова підтримка. За умов перших позитивних досліджень наукової експедиції має бути створено Національний комітет. І вже влітку цього року під його орудою прах гетьмана Мазепи, можливо, спочине в рідній землі. В Ужгороді Закарпатський обласний суд закінчив розгляд справи, про початок якої ми розповідали в УТН. Довго, аж з 15 лютого, тривав цей процес, що іменується ділом митників. Група з 6 чоловік незаконно переправила з України до Німеччини 15 тисяч пляшок шампанського. Без ліцензії на вивіз з підробленими документами. Відправили вино з Києва на КПП «Ужгород», його зустріли і переправили далі у Словаччину. Шампанське не вдалося затримати, його, мабуть, давно випили німці, а от злочинну групу спіймали. Слідство провели працівники управління Служби безпеки по Закарпатській області. Вони, так би мовити, витягли цілий ланцюг, який поєднав не лише кількох митників Києва, Ужгорода, ЧОПа. Величезні томи справи, сотні свідків. Матеріали вироку сьогодні зачитувалися 3 години. І чомусь весь цей час присутні у залі мали стояти. За вчинену контрабанду київський підприємець Новицький одержав 6 років позбавлення волі. Працівник київської митниці Кравцов засуджений на 5 років позбавлення волі. Працівник ужгородської митниці Малчак на 4 роки і 6 місяців. Працівник чопської митниці Дешко на 4 роки. Колишній працівник СБУ міста Києва Походін на 3 роки. Член колегії, начальник управління капітального будівництва Державного митного комітету Фадєєв теж на 3 роки позбавлення волі. Усі відбуватимуть покарання у виправно-трудовій колонії посиленого режиму. І у всіх конфісковується майно, що їм належить. Судова колегія звернула увагу ужгородської митниці на слабкий контроль за проходженням вантажів, оформленням документів. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Від кредитової спілки «Будучність» бажаємо членам і всій українській громаді веселих свят. Хай із звуками воскресних дзвонів несеться наш старохристиянський привіт до всіх закутків світу. Христос воскрес! Адвокати Тарас Грицина і Юрко Токар бажають своїм клієнтам та знайомим веселих свят з нагоди Воскресіння Христового. Бажаю своїм приятелям, друзям і пацієнтам всього найкращого і веселих свят з нагоди Христового Воскресіння. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. The cruise liner Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality.
The cabins are luxurious. Our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. Join your friends on a cruise from St. Petersburg, Florida to Philadelphia from June 11th to June 16th. And then continue from Philadelphia to Montreal, where the Grusia will sail weekly on the majestic St. Lawrence and Saguenay rivers. The Grusia is just returning from the Caribbean, where it spent the winter visiting such exotic places as Cancun, Belize, and Honduras. Come join your friends aboard the Grusia and treat yourself to a fantasy vacation. Na zdorovya! If you mention the program Kontakt when making your reservation, you will receive a 5% discount. For more information, call Odessa America, 1-800-221-3254. Ship Registry, Ukraine. Не раз ми чули про різноманітні види допомоги Україні у різних ділянках, зокрема в області медицини. І тепер довідаєтеся про новий оригінальний проєкт, який започаткували окулісти доктор Річард Гарейчук і Ігор Бачинський. Окуліст доктор Річард Гарейчук має своє бюро в місті Торонто, а Ігор Бачинський є власник оптики Barclay Opticians в Оквіл, Онтаріо. Ці друзі і професійні колеги вирішили розвідати, яким є стан цієї професії в Україні. Наскільки складно людям в Україні отримати потрібну допомогу від окуліста? Наскільки я розумію, ті люди, які живуть на селах, їм дуже трудно. Бо вони мусять так до більшого міста їхати. І навіть після того, що вони отримали прескрипт, то є тільки половина проблеми, тому що після того вони мусять мати тоді окуляри відповідні. І великий дефіцит не тільки в оправах, але так само в скельцях. Так що їм досить трудно тепер на Україні. Як ви плануєте допомогти Україні в цій справі? Що ви пропонуєте? Так як одна моя пацієнтка мені пропонувала, ми вирішили зібрати окуляри вживані і їх по категоріях скласти і вислати потребуючим на Україні. Доктор Гарейчук approached me because I had told him previously that I was sending used glasses of good quality and still in good shape to third world countries through different charities. And that we might get together and collect glasses and do the same thing for the for people in the Ukraine. Ініціатори цього проєкту готові віддати свій час і знання для успішного завершення цього корисного починання. Виходить так, що кожен оптометрист, українець, я говорив вже з доктором Розанецем і так само з доктором Чиж, і так само деякі оптики, ми вирішили, що кожен буде збирати окуляри у своїй установі. Після того їх скласти по категоріях, чи вони потрібні до читання, чи надаль, чи такі подвійні окуляри. І після того ми будемо їх висилати на Україну десь при кінці вересня. І в той сам час відбувається великий конгрес оптичних речей на Україні, і я буду приймати участь, і я правдоподібно буду їх супроводжувати так само на Україні. Яку кількість окулярів ви плануєте прислати? Я думаю, якщо всі українці будуть приймати участь, значить професійні оптометристи і оптики, якщо вони всі приймуть участь, я думаю, що ми можемо легко зібрати 5000 пар. Крім передачі окулярів, доктор Гарейчук і Ігор Бачинський звертаються до канадських фірм, щоб вони по змозі долучилися до цього проєкту, передавши різні очні медикаменти. Будучи певними, що це буде тільки початок великої і важливої справи, вони також звернулися до Суспільної служби з проханням перебрати на себе функцію справедливого розповсюдження окулярів і лікарств по Україні. Тому що Суспільна служба Торонто є пов'язана з осередком Суспільної служби в Києві. Там є створена лікарська комісія. І тоді, як окуляри прийдуть, вони займуться тим і будуть передавати потребуючим людям. А таких є дуже багато. А якого роду окулярів потрібні, нам розповість Ігор Бачинський. We're looking for glasses that are in relatively good shape, in other words, not broken in half, not too scratched, but still, if they're intact, we can usually renew them or fix them up to be very decent glasses and adjust them. So bifocals, reading glasses, prescription sunglasses, if you have a high prescription, especially with plastic lenses, those are not available
in Ukraine right now. Як наші глядачі можуть спричинитися до вашого проєкту? What we're asking people to do is either drop their glasses off at Dr. Horacek's office in Toronto at on Dufferin and Bloor, or at my office in Oakville, and or drop them off to your optometrist or your optician and have them contact us, and we will then put the glasses together for distribution. Ми б хотіли якнайскоріше почати організувати цілу справу, так що ми дуже просимо глядачів і всю українську громаду якнайскоріше прилучитися до нашої справи. І якщо можна, прошу зголоситися в наступних тижнях чи в наступних місяцях, щоб десь до половини літа, щоб ми мали менше більше цілу кількість і вже могли організувати, запакувати і відпроваджувати ці окуляри на Україну. В імені дирекції Об'єднаної Української кредитової спілки в Гамільтоні бажаю всім членам та їх родинам веселих свят і Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Air Ukraine wishes you a very happy Easter and invites you to fly direct Toronto-Kyiv with us. For information, call Inters in Toronto 537-2165. Власники української компанії «Писанка VIM Parcel Service» вітають всю українську громаду з великодними святами. Бажають їй всього найкращого. Христос Воскрес! Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити поза місцевих костей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як SkyDome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готел Strathcona – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. For 16 years, John Diminuk has endured every form of mental and judicial abuse. He withstood the pressure of the Israeli court to plea bargain, to admit being Ivan the Less Terrible, and thereby escape the hangman's noose. Throughout his long and unequal struggle, he has steadfastly maintained his innocence. Let us remain equally steadfast in our support of an innocent Ukrainian victim. Квітень – час виповнювати податковий звіт. Для більшість це не є дуже просто. Але ще більшу трудність це складає для тих, кому тяжко порозумітися англійською мовою. Минулого тижня група бухгалтерів зголосилася допомогти тим, котрі самі не могли виповнити свій звіт. Емігранти не привикли з цими документами і правдоподібно мови ще не мають настільки, щоб це виповняти, і часто потрібна поміч. Евген Шокан зорганізував цих бухгалтерів, щоб безкоштовно допомогли новоприбулим іммігрантам, котрі мають річний прихід менше 15 тисяч доларів і ще досить добре не говорять по-англійськи. Ну, якби не було цієї послуги від Української міграційної служби, я мусив би йти десь відплатити. Тут сказали, що може бути фрі. І крім того, я ще маю пару специфічних запитань, так як Income Tax – це дуже серйозна справа, я не хотів би мати помилки. Багато з нас, перш за все, користуємо з наших зв'язків з громадою і вважали, що варто чимсь віддячитись і допомогти тим, які потребують помочі в нашій громаді.
Така громадська праця була одною з причин створити організацію українських бухгалтерів в Онтаріо. Перша думка прийшла від того, що підійшли до мене кредитівки та інші організації і питалися, ну, чи знаєте інших людей, бо не можуть це бути ті самі люди. Ми маємо около 50 членів в цей час, але вважаємо, що може бути десь до 100 членів незадовго. Ця організація буде діяти не тільки в Канаді, але хоче розвідати шляхи, як найкраще розвинути бухгалтерську справу в Україні. Сьогодні ми започатковуємо нову частину нашої програми – подорожеву сторінку, в якій ви ближче зможете познайомитися із Україною, її пам'ятками історії та архітектури і туристичними можливостями. І зараз ви побачите уривок із фільму «Ukraine, the land and its people» про Почаївську лавру. Подорожева сторінка спонсорована фінською авіалінією Finnair. Churchmen fleeing the steppe frontier sought a haven on the forested hill and founded there what was to become the second largest monastery in Ukraine, Pochayiv. It has remained open since the days that its founder lived in his cell. Pochayiv remains the goal for many pilgrims. They come seeking spiritual and physical healing. Devotion centers on Pochayiv's miraculous icon, which is lowered every morning to receive supplication of the faithful. Icons such as this one are an important aspect of Eastern Christian worship. There are many legends about this icon. In one legend, the Virgin is said to have appeared above the monastery during a siege by the Tatars. In the form of the Pokrova, or protectress, she turned away the arrows and projectiles of the besieging army and saved the Pochayiv Lavra from destruction. З нагоди Великодніх свят фінська авіалінія Finnair бажає всім глядачам «Контакту» всього найкращого і запрошує користуватися щотижневими летами фінської авіалінії в Україну. А тепер запрошуємо вас на фінансову сторінку, яку підготував Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Один спосіб зниження податків є відтягнення відсоткових коштів на позиках. Це є лише можливо тоді, коли ви позичаєте гроші на інвестиційні або підприємські цілі. На особисті закупи старайтеся заплатити готівкою, бо відсотки на особистих позиках не можна відтягати від податку. Наприклад, ви маєте 20 тисяч доларів готівки на конті в GIC або в урядових бондах, так званих savings bonds, і хочете купити авто. Замість позичати в банку чи кредитівці гроші на авто, де відсотковий кошт не можна відтягнути від податку, продайте бонди і заплатіть за авто готівкою. Тоді потрібно пожичити 20 тисяч доларів, щоб відкупити бонди або GIC і залишити ці бонди в банку чи кредитівці на забезпечення позики. В такому разі відсотковий кошт можна подати до податкового звіту. Таким способом маєте і бонди, і авто, і відтягнення відсоткових коштів від податку. Всі інші кошти, пов'язані з інвестиціями, можна також відтягнути від податку. Розділіть всі ваші купна на інвестиційні або особисті. Старайтеся позичати гроші лише на інвестиційні цілі. Тримайте окремі конта і документи з коштів, пов'язані з інвестиціями. Таким способом можете знищити заплачений податок і рівночасно збільшити післяподаткове майно. До наступного тижня. Я, Ігор Ігнатович.
Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. А зараз послухайте великодню пісню у виконанні львівського чоловічого квартету «Собор». Согласно заспіваємо. Согласно заспіваймо, веселімся разом днес. Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертью, смертью смерть поправ, смертью, смертью смерть поправ. Ісус жив у гробі, живот, живот дарував. Нагоди свята Воскресіння Христового українська фірма пам'ятників під назвою Georgia Scriber Monuments бажає всій українській громаді веселих свят. Христос Воскрес! Брати Богдан і Ярослав Великанич із фірми Козак Aluminum and Roofing Limited бажають всім своїм клієнтам всього найкращого з нагоди великодніх свят. Веселих свят та смачної Пасхи бажаю Нестор і Калина від української посилкової фірми Калина. 30 років тому ми започаткували Сибко Future Fuels з однією думкою надати нашим клієнтам найкращу обслугу доставці палива на дім. Сьогодні ми набагато сильніші, ніж будь-коли. Iberic Oil і Olympic Oil об'єдналися, щоб створити Сибко, одну з найбільших незалежних паливних компаній в Онтаріо. У нас ряд вантажних АЛТ з комп'ютерною системою доставки палива, і наш обслуговуючий персонал працює 24 години в добу. Дозвольте нам зайнятися вашою гривальною системою. Сибко, ви завжди можете надіятися на нас. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватимуть фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою «Торонто» і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Bathurst і 92 Annette. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Перше в Торонто можна оглянути серію українських фільмів в першорядному кінотеатрі. Перший із них – це сучасний художній фільм «Гріх», знятий в Україні в 91-му році. Основу сюжету покладені підпільні політичні інтриги і любовна історія, які розгортаються на тлі передреволюційного Києва на початку ХХ століття. Фільм буде висвітлений лише два рази, а саме в суботу, неділю і 1 і 2 травня о годині 4 пополудні в кінотеатрі «Runnymede» на розі вулиць «Runnymede» і «Блор» у західнім Торонто. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. In the city of Brampton, northwest of Toronto, you'll find St. Elias Ukrainian Catholic Church, a house of worship rich in Ukrainian tradition. And yet at the same time, it is unlike most other parishes. It is as welcome and casual as a family gathering. Let's talk about the beginnings of the parish. Well, the parish was founded in 1976 when Bishop Isidore asked if I would be willing to come out here. I brought my family out here, got a job teaching with the Dufferin Peel Separate School Board, which enabled me to start the small parish. There were about a dozen families at that time, mostly
of the, you know, more Canadian, more Canadianized, English speaking, and we're up to about 45-50 families now, and a real part of the community. We're doing everything we can to transplant what our parents gave us, what they came from Ukraine with, on Canadian soil here in North America. That means that we take the best of what they brought with them and are trying to make a go of it here. Canada is the place where we're living, our country, our children, our children's children are going to live here, and we're making every effort to make sure that our descendants continue to worship God the way our parents taught us. In order to do that, we find ourselves surrounded by Roman Catholics, or Catholics of the Roman Rite. We're surrounded by Protestant evangelicals. We're surrounded by all sorts of other faiths. How do we make our Ukrainian Catholic faith relevant to our children and a part of their lives to make them keep coming to their church? And in order to do that, we've had to scramble. We've pulled out all the stops to make church as interesting, as involving, as hands-on as possible. What amazes me is you've got parishioners driving in from St. Catharines, and between St. Catharines and Brampton, there are an awful lot of churches. I'd say half of my parishioners are from outside of Brampton itself. They will come from that distance. Andre travels that distance. Mississauga, Etobicoke, Toronto. They've found us. They appreciate the fact that they can be a part of the worship in a very active way. And so they travel that extra distance to come here. Tell me about the church service and how it differs. What we're trying to do is return to the authentic worship of our ancestors. Our parents came from Halychyna, most of them, but I've gone beyond that. We read the Ordo Celebrationis, which is our official books on how to take the services. And they include, for example, the use of the doors opening and closing during the service. There is provision for the curtain. There are provisions for processions and such, various aspects of worship that are actually go beyond our Galician tradition. We've tried to return to the greater Ukrainian tradition in an attempt to take the best of what is both in Halychyna and in Velika Ukraina. What we're hoping to do is have a worship that is both Greek Catholic and z Velikoi Ukraini, and Orthodox. We've been taught in a seminary when I studied that we are, Ukrainian Catholics are Orthodox united with Rome. And so myself and clergy of my tradition, the younger clergy, tend to return to the Orthodox observance of ritual and spirituality and try to pass this on to our children. The new church, where will it be? What will it look like? We bought 21 acres of land out on the northwest sector of Brampton. It's in the area of Mississauga Road and Highway 7 on Heritage Road. As I said earlier, Yaiduna Heritage, it has a ring to it. On Heritage Road, church will be built in a Boyko style. I saw the, it'll look like something out of a Yaroslava Surmach Mills dreamscape. You know how everything looks so rosy? Well, she did a stained glass window for St. Demetrius Church. It's above the choir. It's got the three domes, wooden domes, and another dome in front where the bell tower is. And one time I was directing the wedding choir there, and I said, that's it, that's what I want. And it's going to be that type of a wooden Boyko church. Two porches, three major domes, two little ones. The silhouette should be straight out of a Christmas card. Mm-hmm. Tell me about your family. I have six children, two girls, a boy, two girls, and a boy. They're a big, big part of my ministry here. Apart from my wife. Boy, they love to sing. I don't know if they love to sing, but they have to. They better sing. And as my daughter Valentina told me yesterday, I'm so lucky that they all have a sense of pitch, that they can all hear the tone and sing it.
They're my choir. Wherever I go, they sing. It certainly helps my priesthood. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. Щирі побажання клієнтам і всім глядачам «Контакту» від фірми публічних аудиторів «Чолкан» і спілка «Chartered Accountants». Христос воскрес! З нагоди Христового Воскресіння дирекція і співпрацівники складають найщиріші побажання всім нашим клієнтам і українській громаді. Христос воскрес! Власники Nedo Custom Builders Василь і Тарас Недошитки бажають всім клієнтам та знайомим всього найкращого з нагоди Великодних свят. Христос воскрес! В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Як молодий підприємець, я ставлюся дуже серйозно до моїх фінансових справ. Я відкрив конто собі у кредитовій спілці «Союз». Я маю свою власну оштовну книжку, а також велику нагоду до різних подарунків і конкурсів. «Союз» знає, як мені допомогти, що мої центи скоро стали долярами. Кредитова спілка «Союз» – це моя кредитова спілка. Почесний дар українських патріотів діаспори ще не докінчений. Допоможіть і ви вашою щедрою пожертвою завершенню встановлення монумента Великому Кобзареві в столиці Західної України місті Львові. Щоб можна було відбути святкове відкриття цілого комплексу пам'ятника у другу річницю відновлення державної самостійності України. До складу комплексу входить і вилита з бронзи хвиля національного відродження 15 метрів висотою та 8 метрів шириною, на якій буде зображено сторінки культурного та національного відродження нашого народу. Жертводавці одержать посвідки для податкових цілей, а їхні імена та прізвища будуть поміщені на пропам'ятних таблицях біля хвилі національного відродження в такому порядку – почесні фундатори, меценати, патрони, добродії, спонсори. Ці таблиці будуть інавгуровані під час відкриття цілого комплексу пам'ятника. Потурбуйтеся, щоб і ваші прізвища були вписані в пропам'ятні таблиці жертводавців на пам'ятник Тарасу Шевченкові. Some of the shots that went past second, you should have got them. Oh, yeah. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь», я Михайло Случка. Недавно в приміщенні Пластового дому тут, в Торонто, зібралися учні двох українських суботних шкіл імені Цьопополіїв та Свято-Миколаївської школи на пленарну сесію, де відбулася дискусія на тему «Українська мова. Можливості в світі». Практиці я маю нагоду обслужити тим людям, що, наприклад, приїхали тепер недавно з України і ще не володіють англійською мовою. Учні 9, 10 та 11 класи цих суботніх шкіл були поділені на 4 групи, до кожного з яких відвідали 4 доповідачів. А от подивіться і послухайте уривки цих розмов та зауваг учнів про поради цих гостей. І дати їм таку обслугу, яка їм потрібна. А крім того, українська мова мені допомагає в нашій громадській праці. Доктор Шудрак, дентист нашої української громади, розказав нам про як українська мова нам допоможе будучність наших життях. І це було дуже важливо мені, бо я справді не знаю, як українська мова мені поможе в будучність. Організації, що щодня має до діла з новоприбулими з України. Вони, очевидно, не знають англійської мови, чи слабше її знають. І хотіли би отримати поміч щодо таких простих питань, де влаштуватися на праці, де знайти помешкання, де своїх дітей до школи післати. І вони хотіли би це почути в українській мові, це їм більше поможе. До нас загостив Євген Довалко, який працює в імміграційному бюрі в Торонті. І він нам говорив про важливість української мови в своєму щоденному житті. Бо він має великі зв'язки, він має багато зв'язків з особами, які приїжджають з України. І говорить виключно по-українському, тому йому треба добре знати
як володіти українською мовою, щоб він міг ефективно з ними працювати і допомагати їм. Чому не святкують Росії? Чому вони думають так, як вони думають? Ти ніяк не зрозумієш ситуації там, так як вона є сьогодні. Ясно, що я вставо. Мірко Жулинський нам розказав, як без української мови він би не дістав свою працю як адвокатом в українській громаді. Це мені дуже допомогло побачити, що українська мова може допомогти тобі в цілденному житті і добути якусь працю. І мені було дуже приємно бути в числі запрошених гостей. Матуру, то є ніби, а нарешті нас відпускають. Okay? На вашому матуральному бенкеті ви будете... Ви навіть, я думаю, що на матуральному бенкеті ви взагалі не будете навіть думати про українську мову. На закінчення групових дискусій учні заповнювали індивідуальні запитники, а потім ділилися на малі групи по 4 особи, де проходили дискусії та відповіді на питання про одного з виступаючих. Учні записували свої відповіді на великих аркушах паперу, які би були зібрані в книгу, яку в майбутньому можуть вживати учні курсів українознавства. Ми запланували для них особливу програму сьогодні, бо ми хотіли, щоб учні запізналися з людьми нашої громади, які не тільки вживають українську мову в своїй професійній роботі, але також, може, дістали свою роботу через знання української мови і також вживають українську мову поза своїм професійним життям в якийсь цікавий спосіб. Так що вони мали змогу заслухати доповідачів і тепер працюють в маленьких групах, вони творять книжки, подають інформації, які вони сьогодні заслухали, і матимуть змогу це залишити школі, щоб інші учні могли це прочитати в будучому. А зараз кілька питань від сторінки «Молодь» учням курсів українознавства. А чому ти ходиш на курси українознавства? Я ходжу на курси українознавства, щоб навчитися мову, культуру, літературу, бо це мій обов'язок знати, бо я українець. Знати українську мову і все про мій народ. Бо мої батьки мене посилають. Я також хочу поліпшити мою українську мову. Як ти думаєш, скільки ще поколінь втримається наша українська мова в Канаді і в Америці? І чи є в цьому потреба? Українська мова може втриматися досить довго, бо тепер, коли Україна вже дістала свою суверенність, буде багато більше потреби, щоб підтримувати мову. І багато більше людей буде вчитись, щоб могли більше діставати там праці, бо треба буде більше людей. Я вважаю, що українське покоління тут ще досить довго буде тривати в Канаді, бо я думаю, що все буде людей, що думають, що це є важне, щоб підтримувати українську культуру. Ти ніколи не був на Україні, але, напевно, багато знаєш і багато чув. Яка в тебе виникає перша асоціація, коли йдеться про Україну? Я думаю, що коли що в нас сталося війною, то так як дає такий інфлюенс на нас, щоб так як більше вид по українському і так як більше знати про культуру і про Україну, що там діється в Україні. Ну, я перше думаю, що вони дуже подібні до нас в одним способі, що вони говорять нашою мовою і вони так само деякі речі роблять, а також там є дуже інакше, бо їхня економія є інакша, їм є багато тяжче, так що треба їм допомогти найбільше, що можна. Я також думаю про їхню культуру, як вони там все роблять, що ми дуже інакше робимо і що ми повинні від них навчитися, як робити речі. Христос воскрес! Воістину воскрес! А зараз вичається старенька сонячник. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. На Великдень люди запрошують до себе гостів, рідних товаришів і знайомих. То я тебе, Михасик, своїх глядачів «Сторінка Молодь» запрошую до мене побути на дитяча сторінка «Соняшник». Дякую, Андрійку. А ви всі знаєте, дитячий хор з України «Писанка». Сьогодні будуть діти з України виводити гаївки на Шевченському гаю. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Весняні квіточки, на маленькі діточки.
дукатів, що ти кицько купила, бубликів багато, всі ти бублики поїла, хоча би у свято. Гайки – це один із наших чудових українських звичаїв. І сьогодні при церкві Успіння Пресвятої Богородиці їх виводять молоді українські дівчата хору «Левада». Завтра також нашим звичаєм – це обливаний понеділок. Після реклам, що, коли і де? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Усім парафіянам і всьому українському народові веселих свят з нагоди Христового Воскресення бажають отці душпастирі церкви Святого Отця Миколая. Від власників Маркіяна Когута і Ігора Курилєва і працівників із фірми Blur Travel бажаємо веселих свят! Власники української книгарні «Арка Квін» бажають всім клієнтам і знайомим всього найкращого з великодними святами. Христос Воскрес! В пекарні «Фьючер Бекері» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні «Фьючер Бекері». Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Сейнт Кетрінс до Ужави. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Тріо камерної музики «Лірика» із челістом Романом Борисом виступає з концертом в середу 21 квітня о годині 8 вечора в CBC Glen Gould Studio при вулиці 250 Front Захід. Українські молодіжні ансамблі запрошують громаду на гагілки сьогодні в 3 годині пополудні при церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Миссисага. Тенор Левко Івасюк, піаністка Марина Мороз та бондурист Віктор Мішалов влаштовують добродійний концерт для Оксани, жертви Чорнобиля, в суботу 24 квітня, 8 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Інститут Святого Володимира запрошує на випродаж книжок в четвер 29 квітня від 2 години до 8 години вечора, в п'ятницю 30 квітня від 2 години до 8 години вечора та в суботу 1 травня від 10 ранку до 4 пополудні. Канадський фонд допомоги дітям Чорнобиля запрошує на пропам'ятну відправу зі свічечкою в понеділок 26 квітня, 6:30 вечора в Хай-парк на Розі Блур Стріт Вест і Колберн Лодж Драйв. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки Леоніда Могучова з Чернігова в п'ятницю 30 квітня, 7:30 вечора. З
Спілка української молоді «Осередок Місисага» у фон нового будинку для молоді влаштовує перший річний гольф-турнамент в п'ятницю 14 травня. Реєстрація в годині 10:30 ранок. Carrying Place Golf and Country Club Aurora. За благословенням владики Кир Ізидора Борецького та з його особистою участю Роман Грицин організовує прощу до Люрду та Фатими, виїзд з Торонто 16 травня. За інформаціями дзвоніть до Романа Грицини 766-11-17. Лемківська забава відбудеться в суботу 1 травня в годині 8 вечора в Swans Club при вулиці 5415 Dundas Street West. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз»? Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. Дякуємо усім вам, глядачам, за увагу і спонсорам за підтримку. Ми бажаємо вам і вашій родині смачної Пасхи і веселих свят. І прощаємося з вами гайолками Львівського фольклорного театру Остапа Стахіва. Христос Воскрес! На поле вийшла, на поле, а ти котоньку за нею, скоро вишеньку здогониш, то й костоньки поломиш. Збивайся, мишко, збивайся, та й до Нероньки сховайся, лінивий. Дівчата, забудьте кривого танцю! Ми кривого танцю йдемо, ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдемо. Ой, то вгору, то в долину, ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину, ой, то в рожу, то в калину. Ми кривого танцю йшли, ми кривого танцю йшли, йому кінця не знайшли, йому кінця не знайшли. Ані кінця, ані ладу, ані кінця, ані ладу. Не пізнаєм, котра заду, не пізнаєм, котра заду. Ти сивая, зозуленько, ти сивая, зозуленько. Заркуй же нам веселенько, заркуй же нам веселенько.